Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Время, звісно, вже начало 8, я тільки їду на роботу. Я не знаю, я вчора прийшла вдома, як я вам і казала. Я, звісно, кинула вещі в стірку, пішла, покупалася. Літній-літній душ таки зробила, як я лягла спати. Правда, встала в 4.15, уже видно, я виспалася. Це ж моє, мабуть, время, бо я жаль, лягла. 4.15 встала. Ви знаєте, попила водички, ще я такою подивилася, я купила пару конфеток додому, подивилася на ті конфети. Ну, наче і хотіла, не хотіла, але лягла з патулічки. Так що, любенькі мої, погода, звісно, дворі ужасна. Отаке їдке воно сочиться, 4 градуса, отако, знаєте, таке, ну, непонятно, оце така сама їдка погода. А я взагалі виходила, і кокосик на мої кросовочки став двома лапами. Кросовки, звісно, білі. Я, щоб не вертатися, взяла тряпочку на дворі, намочила, протерла. Головне, кросовки чисті, а ноги мокрі. Ну, нічого страшного, до вечора байдуже. Байдуже, піде. Так, дівулечки мої, а ну дивіться, я сьогодні заложила чолочку, зробила цю гулечку. Ну, я люблю. А знаєте, що я так зробила? Я вчора просто, коли помила голову, я її не посушила феном. А сьогодні утром встала, все нормально, а в голос отако, 220. Не то ж, ні, він рівненький, все, ну просто знаєте, як лежала мокра голова. Цей закрутився сюди, той туди. Якщо б я феном хоча б просушила, він був би в мене рівненький. А так я собі так, влажний волос лягла, утром встала, хто куди урвав, особливо чолка. Чолка тако на дебі стала. Так, дівчатка, а ну скажете, хорошо мені таку з цією зачіскою, я ось гулечку зробила, очочки вділа, губки накрасила, дівчатки. Ну ви розумієте, ми в будь-якому віді красиві. Ну є щось красиво, є щось 7-8. А саме головне, любі мої, я вам сьогодні бажаю. Несмотря на цю їдку, противну погоду, хорошого настроєння, позитивного настрою. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. І ви знаєте, наші мислі матеріальні. Як собі подумали, так і буде. А ваша світулечка летить на роботу, бо сьогодні, я думаю, у нас буде така розкачка хороша. Хорошого дня.